Отже, щойно завершився 15-й всеукраїнський турнір з мініфутболу на кубок групи компанії «Фокстрот». Чудовий фінал, на жаль, для команди «Юхконтракт» програли, але друге місце почесне. Вітаємо вас зі сріблом. Будь ласка, ваші емоції після гри і загалом по турніру. Емоційно виснаження. Шкода, що втратили один момент з концентрацією. Пропустили такий, сказати, непропустимий гол, я б так сказав. На жаль, такий один пів момента, це в фіналі може дорого коштувати. Ще команда у нас міцна духом. Зробимо правильні висновки і на слідуючий рік ми точно підійдемо сильніше. Що скажете по турніру загалом? Загалом це хороша організація, досить непоганий вже, я так сказав, колектив, видно, що тренується, да? Вже такі нема легких суперників, всі показали достойний рівень футболу. Важко було в кожному матчі, легких прохідних матчів мало було. Все здорово, всім учасникам вітання. Добре, дякую вашій команді. Ну і успіхів уже на 16-му всеукраїнському турнірі. Дякую вам.